Це Тернопільська міська дитяча поліклініка. Перший, хто отримав тут щеплення – завідувач поліклініки Тернопільської міської лікарні номер 2 Вадим Кравчук. Чоловік каже, щороку робить щеплення від грипу, імунітету до коронавірусу немає, тому, розповідає, погодився вакцинуватись. Почуваю себе прекрасно. Не потрібно себе накручувати, це не є щось таке, кажу, ще раз повторюється, це не перша вакцинація. Настроївся, прийшов, отримав, відчуття є хороші. Отримав щеплення також завідувач консультативно-діагностичного відділення дитячої лікарні Михайло Дивоняк. Чоловік каже, коронавірусом не хворів. Для того, щоб бути безпечним для сім'ї, для родини, для оточуючих персоналу, вирішили вакцинуватися, оскільки для виробки нормального імунітету, щоб можна було подорожувати, відпочивати, жити повноцінним життям. Загалом серед тих, хто сьогодні отримав щеплення, 32 працівники дитячої лікарні, розповів медичний директор з поліклінічної роботи цього медзакладу Володимир Кучма. Поки що ми не збирали списки тих, хто відмовляється від вакцинації. Ми збирали тих, хто дають згоду на вакцинацію. І наразі на перший, на другий тур по поліклініці в мене зголосилося 77 чоловік, і на перший тур у нас 24 чоловіка зголосилися на вакцинацію. Вакцинація проводиться цілком добровільно, без всяких утисків і так далі. Наразі імунізацію проводять лише в тернопільських медзакладах, оскільки працює одна мобільна бригада. Решта 11 пройдуть навчання наступного тижня, каже медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар. Тоді, за її словами, й почнуть виїжджати в інші населені пункти області. З понеділка прибуває, в нас є спеціальна бригада тренерів, які в даний час проходять навчання в Києві. І вони вже на місці будуть інші мобільні бригади і стаціонарні бригади будуть навчати правильному проведенню цієї кампанії. І я думаю, що з середи вже розпочнеться навчання інших мобільних бригад, відповідно вже запрацюють і інші мобільні бригади. Начальник Тернопільського міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак розповів, скільки медпрацівників Тернополя мають отримати щеплення. Якщо говорити про перший етап вакцинації, а перший етап вакцинації передбачає медичних працівників, які безпосередньо залучені до надання медичної допомоги пацієнтам з COVID-19, тобто ті медичні працівники, які працюють в стаціонарних відділеннях, а це, нагадаю, є 4 лікувальні заклади, то у нас було передбачено більше 400 медиків. Станом на сьогодні ми планово проводимо цю вакцинацію. Жодної побічної дії, побічної алергічної реакції чи якихось негативних наслідків чи подій не відбулося. Вчора щеплення від коронавірусу зробили 90 медпрацівникам Тернополя. Це вірусологи обласного лабораторного центру, працівники міських лікарень номер 2 та дитячої, а також працівники станції швидкої допомоги. Вакцина на Тернопільщину прибула вчора вночі. Область отримала 16 тисяч доз індійської вакцини AstraZeneca, розповіла начальниця обласного управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, вакцина зберігається на складі при температурі від 2 до 8 градусів. Вона розрахована на 8 тисяч жителів Тернопільщини. Дозу вакцини людині вводять двічі через 28 днів після першого щеплення, каже Ольга Ярмоленко. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.